Шахраї не зупиняються і придумують все нові схеми. Тепер вони діють під іменем Чернігівської обласної державної адміністрації. Їх оригінальність варто оцінити. Дзвінки та листи від аферистів отримують підприємці, керівники установ, організацій, офіси, інших суб'єктів господарювання. Їм аферисти пропонують долучитися до благодійної діяльності, збору коштів для підтримки захисників України, спортивних, культурних потреб тощо. Злочинці представляються секретарями або помічниками губернатора Валерія Куліча, працівниками апарату чи благодійної організації. Таким чином шахраї здобувають довіру і, користуючись нею, намагаються виманити гроші у своїх жертв. Ні Чернігівська ОДА, ні її голова Валерій Куліч не займаються подібним збором благодійної допомоги чи пожертв. Ні особисто, ні через жодні організації, попереджає прес-служба обласної адміністрації.